Вибивали гроші та залякували розправою. На Кіровоградщині поліцейські арештували двох здирників, які вимагали вигаданий борг у місцевого підприємця. Чоловік буцімто завинив зловмисникам $5000. Крім того, вони накинули оком на його автомобіль. Якщо підприємець не заплатить, бандити погрожували відлупцювати та застрелити його разом з родиною. Отримавши бажане, зловмисники одразу були затримані поліцією. Як встановило слідство, це жителі Кіровоградщини 21 і 38 років. Під час обшуків правоохоронці вилучили кошти і автівку потерпілого, а також транспортний засіб одного з підозрюваних. Тепер вимагачам загрожує тюремне покарання. Поліцейські продовжують розслідування кримінального провадження, розпочатого за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Вимагання. Санкція даної статті передбачає за вчинення вказаних дій покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна.